Нам до школи 36 кілометрів. Мешкаємо у Паркалабі, розповідає Анатолій Добродійчук. У Селятині навчаються двоє моїх синів. Незабаром піде й третій. Але якщо пришкільний гуртожиток закриють, доведеться дітям сидіти вдома. Бо пішки в таку далечінь ми їх не відпустимо. Є школа в Шепоті, але звідти автобус вести не може, бо взимку перевал закритий, а влітку дорога погана. У Галицівський заклад середньої освіти, так нещодавно перейменували Селятинську школу-інтернат, дітей возять із Верхньої Єловичори, із Верхнього Ялівця і інших сіл довкола. Щоби всі діти змогли навчатися, люди вдаються до взаємовиручки, підвозять одні одних. Такі проблеми спіткали жителів гірського району Буковини, які возять своїх дітей власним транспортом у Селятин. Та й це не єдина біда. Віднедавна людей повідомили, що пришкільний гуртожиток, де залишаються діти на весь робочий тиждень, хочуть закрити. Якщо це станеться, кажуть батьки, деякі діти залишаться вдома і до школи не ходитимуть. Директор школи Олександр Михайлюк розповідає, що зараз у гуртожитку живе 119 дітей, яким доїжджати додому вкрай складно. Деякі школярі, коли тепло, йдуть додому, бо мешкають за 5-8 кілометрів. А от взимку йти не можуть. Далеко і холодно. У гуртожитку, стверджує пан Олександр, є всі умови для проживання. Навіть безкоштовне харчування є. Валерій Полянчук, голова Селятинської об'єднаної територіальної громади, каже, що на території ОТГ є 4 школи. На їх фінансування виділено трохи більше 4 мільйонів гривень. Торік було вдвоє більше, хоча потреба становить майже 12 мільйонів гривень. Треба затягувати паски, а це означає скорочення освітніх кадрів і закриття пришкільного гуртожитку, розповідає Валерій Полячук. Громадою ми писали у різні інстанції. Зверталися також до народного депутата Максима Заремського щодо збереження пришкільного гуртожитку Галицівського закладу середньої освіти. Але людей ніхто не чує. Отож, чи функціонуватиме пришкільний гуртожиток у Селятині, наразі невідомо.